На сьогодні черлідерки Шепетівки – неодноразові чемпіонки України у шкільній лізі. Хоча ще 4 роки тому вчитель фізкультури Олексій Шуляков навіть і не думав створювати команду з черлідингу. Нині, як голова громадської організації «Черпленет», він всіляко популяризує цей вид спорту в Україні. Черлідинг – це найпрекрасніше, що тільки могло трапитися з дівчатами та в нашому місті. Це видовищний вид спорту, який поєднує у собі і хореографію, і акробатику, і різноманітні станти. 4 роки назад я, як вчитель фізичної культури, відвідав семінар у місті Хмельницькому, на якому я познайомився з президентом Федерації черлідингу в Україні, це Боляк Андрій. І він мене з цим видом спорту познайомив, але я його не сприйняв серйозно. Взагалі, думаю, я з дівчатами танцювати, кидати, думаю, ні. Стартував черлідинг у Шепетівці з 5 чоловік. Наразі цим видом спорту займається 200 дітей віком від 3,5 до 17 років. Тренування спортсменів проходить у міському будинку культури. Тренер каже, що черлідинг не тільки допомагає дітям розвиватися фізично, але й формує особистість. Віжу ціль, не віжу препятствий. Ми йдемо тільки вперед до нашої мети. Кожне тренування я їм ставлю ціль, до якої вони мають дійти, щоб не трапилось. І вони працюють над цим, вони хочуть вдосконалюватись, вони хочуть бути кращими. Ціль набагато глибша, оскільки здорові діти – це сильна та здорова нація. Саме для того ми з ними працюємо. 15-річна Ангеліна Гаврилюк займається черлідингом 3 роки. Каже, що цей вид спорту полонив її своєю сучасністю, динамікою та можливістю поєднувати у собі різноманітні навантаження. Черлідингом я почала займатися, так як мене це дуже сильно зацікавило. Я взагалі люблю спорт, а тут такий сучасний, модний спорт. Хореографія, акробатика, розтяжка, вау, просто купа емоцій. Це дало мені шалену енергію для всього, для розвитку свого тіла, емоційного розвитку. Це дало мені купу спогадів, що є просто безцінним для мене, а також друзі-команда, яка стала для мене родиною. Також 3 роки у цьому виді спорту і Богдана Сташевська. Дівчина каже, що черлідинг позитивно вплинув не тільки на її зовнішність, але й на дисципліну, яка особливо важлива на тренуваннях. Зовні я дуже фізично підтягнулася. Я раніше була трохи пишніша, ніж зараз. Мені зараз моя зовнішність подобається більше, ніж була раніше. Це є травматичним видом спорту, але треба дотримуватися правил. Перед тренуванням потрібно розтягуватись, розминатися, щоб під час тренування не отримувати ніяких травм. У планах тренера Шепетівської команди з черлідингу – підкорити Європу. А ще – створити команду з мам та бабусь. До речі, вони самі йому це запропонували. До мене звертаються постійно батьки. Вони хочуть, щоб я зробив старшу групу з батьками, з черлідингом. Вони дуже хочуть. Я прагну до цього, проте поки що не вистачає часу. Але все в планах. Так, всім дякую, передягаємося.